За два тижні молодіжний центр «Освіторіум» став штабом безкоштовної адресної допомоги на час карантину. Звідси розвозять продукти по домівках людей, які потребують допомоги під час самоізоляції. Ця допомога саме для незахищених верств населення – це багатодітні сім'ї, це літні люди, самотні люди, інваліди, вдови героїв АТО та інших людей, які на даний час потребують допомоги. Наразі продовольчу допомогу отримують сім'ї загиблих воїнів АТО. Я, як завжди, відповідаю за сім'ї загиблих, ми їх поздравляємо з Миколаївчиком, з усіми. І ми вирішили допомогти з доставкою цих продуктів адресно на кожну адресу. Зараз десь 45 адрес буде. В цей доброчинний дух включились і військові. Саме вони і доправлять продукти по домівках. Кожен громадянин зараз знаходиться вдома, от майже мінімум виходу на вулицю, відповідно. Ну і якщо навіть йти купувати продукти, це також є загроза зараження вірусом. От, відповідно, це акція важлива для того, щоб допомогти. В першу чергу це доставити, да, ці продукти до місця проживання, тому не потрібно буде нікуди виходити, відповідно, якийсь час побути вдома з підтримкою цих продуктів. Це обов'язок кожного військовослужбовця, я вважаю так. От, і, звичайно, як це обов'язок кожного військовослужбовця, ми долучаємося як представники Національної гвардії також до цього. Свіжі овочі, макарони, крупи, цукор, борошно та солодощі. Вийшов солідний продуктовий набір. Також волонтери підготували і великодні сюрпризи. Підопічні штабу допомогу під час карантину особливо цінують. Ніскільки матеріально, як духовно пам'ятають нас, не забувають дітей наших, які віддали життя за свободу, за нашу націю, за наш народ. Мені це дуже важливо, тому що самій, як я кажу, от дуже складно, допустим, давлення, я не можу з дому вийти, позвоночник там більше 2-3 кілограм, я не можу потащити сама. Ну і взагалі, я повністю взагалі сама залишилась, ну, дуже складно. Тому це, звісно, ну, дуже допомагає. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.